Чорнобильці висунули претензії у бік працівників управління праці та соціального захисту населення, бо ті повинні ними опікуватись, а самі не знають про їхні проблеми. Основні ж нарікання прийшлися до пенсійного фонду. Присутні говорили, що багато ліквідаторів стикаються з проблемами під час оформлення пенсій і скаржаться на сам процес і справедливість нарахування. Наприклад, людині, яка приїздила до Прип'яті через тривалий час після аварії, нараховують більше, ніж тому, хто працював безпосередньо в центрі подій. Женщина была в 88 году в Чернобыле. Оклад у нее был 105 гривен. Получает на данный момент 6260. Ну то есть путь есть для получения? Можно? Да, пожалуйста. Путь есть. Я сказал, она мне пришлет все документы, которые надо. Я принесу их. Но только они во внимание это не возьмут. Ліквідатори розповідали про випадки, коли якась архівна довідка загублена, а від них вимагали принести дані про зарплату з підприємства, яке вже ліквідоване, або просили надати інформацію про роботу в Прип'яті, а людину на той час евакуювали впродовж 24 годин і не було можливості прихопити з собою ніяких документів. Ми ж в то время, коли нас забирали, ми ж не думали, що таке положення буде через 25 років. Хто мог придумати, що таке буде, будуть нас футболяти, як ці? Бідкалися люди, що оформлюють та переоформлюють документи та виплати довго. Ліквідатори втрачають час, а значить, не отримують належні кошти. Значить, я написав на підприємстві три письма. Пішли нам на зустрічу, насчитали нам, значить, 60% премії, насчитали нам оплату, мені лично в пенсійному фонді, 20-го чи 25-го. Да, наверное, вот 23-го, когда я письмо привозил, Золотухина Елена Николаевна сказала, что на вас послали запрос. Вот архивная справка, вот 20.03, где полностью подтверждены мои все выезда, именно зона, кратность. Я говорю, как по поводу того, что оплаты с января месяца. Мне говорят, с момента подачи заявления, но я подал 23 января. И они говорили, и вот сидит человек, который есть только кандидат в пенсионный фонд, он говорит, оплатим при предоставлении полного пакета документов или документов, мы оплатим с 1 января. Делали перерасчеты с момента предоставления полного пакета документов. Це в соответствии з законом. Незадоволені чорнобильці і ставленням деяких працівників фонду та підприємств, на яких вони працюють. Кажуть, часто відчувають невічливість та грубість. Під час засідання виявилось, що бухгалтери та юристи їхніх організацій не консультують людей як належно. Ось і з'явилась поговорка у чорнобильців: «Вік живи, вік судись», бо всього приходиться досягати самотужки. Щоб полегшити їхню долю, на засіданні вирішили зібратись ще раз, вже з бухгалтерами, юристами, керівниками підприємств. Значить, збираємо з вами от ці 12 підприємств, від яких залежить ця видача справок, вместе в тому составі, в якому ми сказали. Значить, я прошу, Союз Чорнобиль, підготовте мені чітко питання, що я їм повинна задавати, і що я від них повинна спрашувати. И мы обязуем их закрыть все вопросы по выдаче справок до 26 апреля. Чорнобильці відреагували на таке рішення, як на подарунок до річниці. Якщо з ними дійсно взаємодіятимуть та співпрацюватимуть, і люди відчуватимуть не перешкоди допомогу, їм більше не знадобиться заявляти про себе за допомогою мітингів. Олена Тарасенко та Юлія Чечуліна. Новини телекомпанія «Луч».